Лікарня – це місце, де народжується нові життя. Місце, в яке ми звертаємося з допомогою в разі нездужання протягом усього життя. І місце, де врешті-решт закінчується життя людини. Звертаючись до лікаря, пацієнт хоче отримати допомогу і лікування в належних умовах. Саме такі умови наразі створюються в Мукачівській ЦРЛ. В травні завершили реконструкцію третього поверху пологового відділення лікарні Святого Мартина. До цього часу ми неодноразово висвітлювали інформацію стосовно скарг від жителів громади, які стверджували і доводили, що умови, в яких народжуються діти в цій лікарні, були жахливими. Хотіла б надати свій фідбек про Мукачівський пологовий, лежачи на ліжку у палаті на третьому поверсі, в котрій не робився ремонт років зо 20. Я такого трешу ще не бачила. Думала, це вже давно в минулому. Жодного ремонту, хоча б косметичного. Ви не повірите, в 21 столітті навіть зарядити телефон – це страшенно велика проблема, так як в палатах немає жодної робочої розетки. Душ, каска, грибок, пліснява й страх. Щоб тобі щось не звалилося на голову, туалет тут no-co. Раніше було зовсім не так. Раніше не було ремонту на третьому поверсі, був ремонт на четвертому і були індивідуальні сімейні пологові зали. Ремонт на четвертому поверсі, я вже не пам'ятаю коли, але він був здійснений десь років приблизно 7 назад. Це також за рахунок і за допомогою і місцевої влади, і якісь докладали зусилля для того. Особисто мій чоловік там зробив дві палати. Особисто мій чоловік робив ремонт. Безкоштовно. Тобто все як вдячність за те, що наші жінки вибирають наш роддом. На третьому поверсі ремонт закінчився буквально десь 2 місяці тому назад. Капітальний ремонт провели у всіх приміщеннях, закупили й нові меблі та медичне обладнання. Та чи вдалося зробити все згідно санітарних норм? Поверхня стін, підлог і стель приміщень пологових залів та операційних повинна бути гладкою, без дефектів, легкодоступною для вологого прибирання і стійкою до обробки мийними та дезінфекційними засобами. При використанні панелей їх конструкція також повинна забезпечувати гладку поверхню. Покриття підлоги повинно щільно прилягати до основи, сполучення стін і підлоги повинно бути закруглене, стики герметичними. Підлоги вестибюлів, холів, коридорів повинні бути стійкі до механічного впливу. Підлоги в операційних, наркозних, пологових та інших аналогічних приміщеннях повинні мати відповідну електропровідність для запобігання накопиченню статичних електричних зарядів. У приміщеннях класів частоти особливо чисті і чисті, покриття стін на всю висоту приміщення стелі повинно бути гладким, вологостійким, стійким до застосування мийних та дезінфекційних засобів. У рамках програми президента України «Велике будівництво» відбулася реконструкція першого поверху хірургічного відділення під відділення екстреної невідкладної медичної допомоги Мукачівської ЦРЛ. 12 червня на своїй сторінці у Фейсбук Анатолій Полосков показав декілька кадрів оновленого приміщення. Вже 18 червня нардеп Микола Тищенко опублікував відео з Мукачівської ЦРЛ, де він був у рамках програми президентської ревізії. Велику увагу пан Тищенко присвятив тому, що територія навколо відділення захаращена, всюди непокошена трава і на фасаді видно недоопрацювання. При висловлюванні претензій нардеп апелював до того, що це провина особисто Анатолія Полоскова. Та хіба питання благоустрою є обов'язком губернатора області? Чи не мали б керівники лікарні та міська влада бути зацікавленими у тому, що територія лікарні була облаштованою та доглянутою? Закрадається думка, що на благоустрої цієї лікарні громада вирішила не акцентувати увагу. Адже в планах будівництва нової лікарні у місті над Латорицею.